Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань нацбезпеки Іван Варченко. Івана Григоровичу, рада бачити, дякую, що долучилися, і слава Україні! Героям слава, доброго дня! Івана Григоровичу, хочу почати наш сьогоднішній з вами стрім із заяви речника військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука. Він говорить про те, що зранку сьогодні не спостерігали присутності бойових кораблів як в Чорному, так і в Азовському морях. В першу чергу це пов'язано з ситуацією, каже він, яка склалася для росіян в Чорному морі. Це небезпека знищення кораблів. І те, що активності цієї не спостерігається, Плетенчук також пов'язує це із виборами, ось цими триденними переобранням Путіна на Путіна, тому що ворог не бажає псувати в цей день собі картинку. Як ви прокоментуєте, власне, що таке російський Чорноморський флот зараз у Чорному морі? Абсолютно розділяю думку про те, що це велика небезпека для кожного російського корабля, для кожного піратського корабля Російської Федерації, який виходить з Чорного моря, бути знищеним. І ця небезпека зростає, і вже шансів бути знищеним значно більше, ніж шансів залишитися живим і повернутися назад до якоїсь із відносно затишних бухт. Говорю відносно затишних, бо жодного спокійного місця зараз в усій акваторії Чорного моря вони знайти не зможуть. Вони не зможуть знайти, враховуючи дальність українських засобів враження, такого спокійного місця і в системі каналів, які ведуть з Чорного до Каспійського моря, і за великим рахунком і в Каспійському морі, оскільки вона, це море так само вже знаходиться в межах того радіуса, в якому діють українські повітряні засоби враження подібних військових російських об'єктів. Стосовно минулого і майбутнього Чорноморського флоту, який Російської Федерації, який з грізного слова Чорноморський флот Російської Федерації, від якого не перебільшу тут, тремтіли всі інші, розуміли, поважали, дивилися знизу вгору, визнаючи великі спроможності, потужність і, звичайно ж, маючи страх перед такою армадою російською, яка була найбільшою в Чорному морі і могла помірятися своєю кількістю, та не побоїмося, і якістю певною мірою, з сумарною кількістю кораблів і якістю кораблів усіх інших флотів, інших держав, які входять до Чорноморського басейну. Це Туреччина, це Румунія, Болгарія, зрозуміло, як, ну і Україна, український флот, який був знищений, техніка була знищена росіянами до початку і на початку масштабного вторгнення. Зрозуміло, що український флот зараз взяв реванш, і українські сили оборони взяли реванш зараз і зробили із Чорноморського флота страшного, зробили переляканого пацюка, який шукає зараз кожну шпаринку, в яку можна сховатися, час від часу вигулькуючи для того, щоб огризнутися, але розуміючи, що кінець неминучий. Зараз цей флотилію назвати вже складно. Ми розуміємо, що 40% лише за офіційними даними знищено і пошкоджено, суттєво пошкоджено, що потребує тривалого і дорогого ремонту. Ну, а інша частина розуміє, що все, кінець, тобто можливості використати, чи то в десантні кораблі, від чого відмовилися на початку масштабного вторгнення, бо розуміли, що десантний корабель не підійде до українських контрольованих територій, чи то в режимі, ми пам'ятаємо, як перші півроку і навіть рік масштабної війни, повномасштабної війни, росіяни атакували калібрами з пускових установок, які знаходяться на цих кораблях Чорноморського флоту. Знаходилися і знаходяться. Зараз вони бояться робити і те, і інше, і вже з страшних виглядають смішними і нікчемними. І кінець, власне, тих залишків. Чорноморський флот закінчився в 2023 році. Залишки флотилії будуть знищені ближчим часом, ніхто не мине покарання, і ті воєначальники, ті істоти, які приймали
рішення, які виконували рішення щодо бомбардування і враження українських міст, знищення українського мирного населення, вони так само понесуть відповідальність, бо я абсолютно не сумніваюся, що українські спецслужби і наші спецслужби наших західних партнерів кожного поіменно знають, чия брудна рука торкалася відповідних пускових установок і запускала ці ракети. Тому навіть якщо вони уникнуть відносно щасливої для них долі бути десь на дні Чорного моря об'єктом для дослідження дайверів, то вони понесуть покарання вже в судах українських та європейських. Ну, отака для них оптимістична перспектива. Далі ніяких піратів в Чорному морі не буде. Тоді як російські кораблі бойові бояться виходити на чергування у Чорне та Азовське моря, російський міністр оборони Шойгу приїхав до окупованого Криму. І там, от як російські пропагандистські ЗМІ показують, значить, перебуває він на командному пункті Чорноморського флоту РФ і закликає, я дослівно зараз процитую, підвищувати живучість кораблів і суден і захищеність об'єктів інфраструктури в зоні відповідальності флоту. Що його персонально цю безпеку зараз, як гадаєте, буде забезпечувати, чого його туди відправили. І, власне, оцей, бачите, візит збігся з тим, що на бойове чергування кораблі російського Чорноморського флоту не виходять. А чи є це свідченням того, що, власне, кінцевим відповідальним і цапом відбувалим в цьому Путін зробить таки Шойгу? Ну, вони вже змінили командувача Чорноморського флоту, зрозуміло, за великі заслуги, які той впродовж 4 років собі заробив, в тому числі 2 років напередодні масштабної війни, 2 років масштабної війни, він був звільнений. І зрозуміло, що це піввідбувайлів шукатимуть, бо така природа режиму путінського, як щось відбулося негарне, негативне, то, звичайно, хтось має за це нести відповідальність, і обов'язково знаходиться хтось крайній, кого не шкода. За цією ж самою природою, за цим самим сценарієм буде діяти і зараз Путін. Я не впевнений, що це буде його друг, товариш і брат Шойгу. Цей, скоріш за все, приїхав для того, щоб показати в черговий раз, що ми сильні, як ніколи, що, в принципі, споживає російський громадянин і споживає для себе в такому комфортному варіанті, тобто йому скажуть, що у тебе насправді все добре, і Чорноморський флот теж сильний, можливо, він покрасується на тлі якогось із решток кораблів, додатково ще десь щось дадуть для засобів масової інформації. Але десь не в Криму українському, а десь в інших місцях, і будуть говорити про те, що Чорноморський флот живий. Як відомо, у росіян здоровий глузд і реальність уже давно підмінив телевізор, і звичайно, що для пропаганди, для чергового обману російського населення це цілком згодиться. От, власне, таку місію я бачу, а не спробую його там звинувачувати. Путін буде триматися за якусь нешироку когорту своїх ближчих поплічників, тому що розуміє, що як він, так і Шойгу вже підписали собі вироки, і вони разом будуть рухатися до свого кінця. Але стосовно картинки, під час цього так званого триденного переобрання Путіна на Путіна, як псує цю картинку те, що роблять зараз російські добровольці? Рейди РДК, Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону, які ледь не щодня викладають, власне, відео, 16 березня, вони навіть звернення до Путіна опублікували, де сказали про те, що, ну, по-перше, він давно вже втратив легітимність, і легітимність втратив сам процес виборів, і що всім очевидно, що Росії потрібні негайні і докорінні зміни. Ось це як впливає на цю загальну картину. Процесу, знаєте, коли б ми говорили про російське населення як про таку інтелектуальну субстанцію, чи то навпаки мислячу субстанцію, яка усвідомлює, що таке причинно-наслідковий зв'язок, що таке, зрештою, прості речі, там мораль, етика, що таке хорошо, що таке плохо, почитаю, якби вони
згадували Маяковського, то ми б могли прогнозувати певною мірою, яким чином може така мисляча колективна істота себе поводити. В даному разі ми говоримо про найпримітивніші зараз подразники, які споживає оце російське населення, і яке змушує його певною мірою в емоціях висловлювати той чи інший, або спонукати до тієї чи іншої норми поведінки саме, ну і емоційно, їм переживати відповідні емоції. Яка емоція зараз? Емоція страх, емоція незахищеність. Це точно відчуття, яке з'являється. Особливо, коли про це, при тому, що центральні канали особливо намагаються не приділяти уваги цьому, традиційно дотримуючись позиції, що нічого не відбувається страшного. І ми давно вже всіх понищили, давно всіх вигнали. При тому, що ми бачимо, що рейд продовжується російських добровольців по Росії. Він знаходить якусь додаткову підтримку. І бачимо, що вони сьогодні ще в одному селі зайшли, можливо, з опором з якимось, але разом з тим без перешкод для себе суттєвих, які б не дали їм це зробити, вони зайшли до адміністрації ще одного населеного пункту, відповідно, підняли там свій прапор боротьби. Тому, очевидно, ця ситуація підкреслює, що путінський режим не здатний справитися зараз. Зрозуміло, що це псує загальну картинку ейфорії, яку намагається створити російська пропаганда. Але чи це вплине на російського обивателя? Ні, він буде триматися за Путіна зараз. Ми бачимо, що він ще й досі тримається. Він не буде гнутися, він просто поламається. Це, знаєте, це вже та істота колективна, яку неможливо виліпити щось з неї, з цієї істоти. Знаєте, це не еластичний там пластилін, якийсь чи глина. Це вже такий сухий пісок, який сипеться зараз з усіх сторін, але ще досі галасує про те, який він міцний, які у них перспективи, який сильний їхній лідер і вождь. Тобто ця колективна істота, яка є великою тоталітарною сектою, вона просто впаде в один момент, і в один момент буде звинувачувати всіх і вся, тільки не себе. Але цей момент, напевно, що зараз ще не настав. І вони, я думаю, проголосують великим відсотком. Не впевнений, що таким, про який говорить зараз прес-секретар Путіна Пісков, 90% і більше. Чи будуть вони, чи ризикнуть вони скільки намалювати? Можливо, намалюють. Але зрозуміло, росіян, які готові від душі підтримати Путіна, буде набагато менше, але більшістю вони підтримають свого диктатора зараз. Разом з тим, їх скрепи. Частина їх скрепів, частина того, що їх тримає разом, вони руйнуються. І оцей конфлікт між тим, що вони бачать в телевізорі, і тим, що відбувається в реальності, той вереск, який зараз піднімається, бо правди можна скільки завгодно утаїти, але через телеграм-канали вона проходить, і ми бачимо час від часу, спостерігаємо, як росіяни між собою спілкуються і, зрештою, висловлюють цей страх і підкреслюють те, що офіційна влада, офіційна правоохоронна система і система силова і армійська не здатні справлятися з простими викликами, такими як диверсійна група, яка зайшла на територію двох областей і вже тиждень майже має можливість здійснювати там бойові дії, знищуючи російські військові об'єкти. Ну, судячи з усього, згортати цей рейд, принаймні найближчим часом, не збираються російські добровольці. Про це, до речі, 16 березня говорив голова української розвідки Кирило Буданов. Тим часом видання «Політику» моделює, що ж буде під час так званої нової каденції Путіна, яка прогнозовано там може тривати до 30-го року. Тут від оптимістичних сценаріїв, деякі навіть, ну, можливо, певною мірою навіть утопічні, до песимістичних і реалістичних. Я коротко перерахую, а от ви висловите свою думку, власне, який найвірогідніший. Значить, перший сценарій, який політику малює, це, воно його називає, розквіт демократії в Росії. Хоча при цьому поточнює, що ймовірність такого сценарію складає 5-10%. Тобто передбачає воно, що
тоталітарні режими швидко руйнуються, і це може чекати навіть путінський режим. Далі, другий сценарій. Вірогідність його аналітика видання оцінюють в 10-15%. Це те, що Росія може розсипатися. До речі, про розпад Росії останні кілька років аналітики так само вимальовують ці сценарії. Третій сценарій. Його ймовірність аналітики оцінюють від 15 до навіть 20%. Це активізація націоналістичних рухів. Щось на зразок ось цього недопригожинського, недобунту. І ось це розпалене Путіним полум'я націоналізму, воно буде найближчим часом розгортатися і розгортатися. Четвертий сценарій – це технократичне перезавантаження. Політико говорить про те, що такий сценарій орієнтовно може справдитися на 20-25%. Ну а п'ятий сценарій – це фактично, воно його називає «Хай живе президент Путін». І ймовірність вони йому дають 45-50%. Який найвірогідніший сценарій, на вашу думку? Чи, можливо, якийсь ще шостий сценарій? Знаєте, тут сценарії ці є елементом аналізу, звичайно, тієї ситуації, яка відбувається на Росії. І зрозуміло, що інший шостий, сьомий, сімнадцятий сценарії – це, скоріше, будуть комбінації від тих, які вже зараз запропоновані. І, відповідно, ми розуміємо, що реальність буде трошки відрізнятися від класичних простих схем. Ця стежка буде для Росії болючішою, бо російська історія бачила схожі обставини, які виникали в цій державі з цим населенням. Але кілька поколінь тому, зрозуміло, що населення, яке зараз є далекими правнуками, скажімо, революційних солдатів, матросів і крестьян початку ХХ століття, це трошки інші істоти. Але разом з тим, якісь базові речі, які властиві для живої істоти, для них так само можуть бути характерними. І тому ми розуміємо, що значна частина тих, хто сьогодні воюють на фронті, для яких, до яких все в чергових сотнях тисяч, десятках і сотнях тисяч осіб доходить зараз оця величезна прірва між тією реальністю, яку вони бачать вживу перед своїми очима, і тією реальністю, якою її годували десятиліттями з телевізора, то отут плекається російська майбутня опозиція. Безжальна, цинічна і абсолютно радикальна, та, яка не буде ходити з квіточками і з білими папірцями, а та, яка буде знищувати всіх і вся довкола, формуючи якісь свої бачення майбутнього Росії і шукаючи винних. А винних вони шукати вміють. Ми пам'ятаємо ці потоки крові, які лилися на Росії періодично. Вони запалюють таку от примітивну колективну істоту, якою є російське населення. І зрозуміло, що ми не очікуємо ніякої конструктивної версії і гуманної версії розгортання процесів і подій після того, як впаде вождь і виявиться, що все те, що він вимальовував, король виявиться голим, а все те, що вони думали, є реальністю, виявилося величезною оманою, брехнею, зрештою, яка боляче вдарить по абсолютно кожному. І тільки автомат, ніж в подворотні, і сила будуть далі вирішувати, хто буде на коні, а хто буде паном, а хто буде холопом. На Росії це традиція. Вона в видозміненому вигляді буде реалізовуватися зараз. Сценарій Путін, вчергове наш президент, звичайно, на нього, так, знаєте, спостерігаючи сьогоднішню динаміку голосування, спостерігаючи, як російські засоби масової інформації далі продовжують зомбувати і пропаганда працює над російським населенням, то, звичайно ж, він виявляється очевидним на якийсь період. Але цей період, знаєте, після виборів, навіть в найтаких дрімучіших диктатурах, до якої скочується, звичайно, російська, і вона перетворюється в таку диктатуру,
Після кожних виборів з'являється відчуття безісходності. Оце відчуття безісходності, тоді, коли вчергове вибирають того президента з пафосом, з роздачею блінов зараз на Масленицю і всього іншого, то от якраз суворе протверезіння настане після виборів. І тоді цілком можливо, що росіянам важче буде справлятися, російській тоталітарній силовій системі буде важче справлятися з протестами, тому що кожен, кому треба витягувати дубинку поліцейського чи працювати проти того натовпа, який йде руйнувати там основи влади, кожному треба задуматися зараз, чи це не боротьба за його особисті інтереси. І силовик, який зараз позбавлений в Росії тих благ, які він мав ще кілька років тому, бо треба гроші на війну, бо у нього загрози теж те, що його відправлять там в Україну, і він звідти не повернеться. У нього ентузіазму буде менше захищати той режим, По не правду. здатний захистити його вже сьогодні. А завтра, коли він вмикає здоровий глузд, коли похмілля настає, знаєте, і якийсь період протверезіння. От він подумає про те, чи є в нього майбутнє, в принципі, його особисте і майбутнє його поколінь. Я думаю, вони будуть задумуватися над цим, тому я абсолютно не виключаю позитивних сценаріїв. Хоч як би вони не здавалися на сьогоднішній день малореальними, виходячи з тої пропагандистської зараз метушні і божевілля, яке створене в російському інформаційному просторі, просто весілля і праздник суцільний на тлі сотень тисяч домовин, які рухаються з України на Росію. Тому ми матимемо, скоріш за все, комбінацію, в межах яких, очевидно, будуть впливати і частина російських еліт, будуть впливати рівно наскільки можуть впливати, тому що це теж не вовки, не тігри, це скоріше дрібні гієни і шакали, які так само зацікавлені в тому, щоб залишитися живими. Буде населення однозначно далі більш чим більше, чим далі, тим більше висловлювати незадоволення, бо перспектив у них після виборів не з'явиться. Вони будуть очікувати, що і далі там свято живота буде продовжуватися, що зараз їм ідуть якісь виплати додаткові, а далі їх чекає мобілізація, далі їх чекає чергове скорочення, секвестр бюджету стосовно всіх соціальних процесів і все інше на війну, чергові сотні тисяч домовин з українського фронту, чергові обіцянки про те, що ось-ось ми візьмемо Лондон і Париж, але для цього треба пройти буде якийсь український населений пункт чи якусь висотку взяти. І зрозуміло, що вода камінь точить. Єдине, що нам би хотілося, щоб, звичайно, на нашому полі грав цивілізований світ, грав абсолютно щиро, відповідально і масштабно, так як він точно може це робити, щоб ця війна стала війною, зрештою, цивілізації проти диктатури. І тоді у росіян не буде ніяких шансів затягнути надовго той період напіврозпаду, в якому зараз знаходиться Росія. А те, що тобто я абсолютно не сумніваюся, і в тому, що розпадеться на цей раз Росія на низку національних меншин, що національні меншини обов'язково будуть піднімати свій голос, і вони зараз вже піднімають свій голос, і чим далі, тим більш виразніше, вони стають почутими в тому, що це не зовсім їх інтереси воювати в Україні, в далекій Україні, за інтереси Путіна, всупереч власним інтересам, бо національні автономії стають біднішими. Люди гинуть. Питання, за що, стає все більш і більш чітким і виразним. Тобто всі, ну, низка всіх цих от речей, вона буде відбуватися. Івана Григоровича, от власне ще одне питання вам хочу поставити в контексті того, що ви говорите про західний світ, про наших партнерів, про те, що вони мають грати професійно, злагоджено, так як вони вміють це робити. Одразу кілька матеріалів вийшло на шпальтах західних видань, це і британська The Telegraph, і Washington Post, де мова йде про те, що Україна переживає гостру нестачу боєприпасів і що до кінця березня можуть повністю закінчитися ракети для ППО. Як ви ставитеся до таких публікацій?
Я не маю доступу до інформації, як думаю, абсолютна більшість наших глядачів, слухачів, до детальної інформації, яка стосується переговорного процесу, яка стосується темпів постачання в Україну таких боєприпасів і стосовно самого графіку, так, постачання таких боєприпасів. Тому мені залишається сподіватися, що, скажімо, ми прораховуємо обов'язково. Я розумію, що є достатньо в Україні фахівців, які теж прораховують темпи, з якими Росія може завдавати ударів. Кількість і потребу в відповідних боєприпасах, які потрібні для систем протиповітряної, протиракетної оборони. Про це знають точно наші партнери. Вони так само, сподіваюся, тримають руку на пульсі. І тих якихось трагічних сценаріїв, про ймовірність яких говориться, не має статися. Сподіваюся, що їх не буде. І це перебільшені, скажімо, страхи, загрози. Але, ну, подібна інформація, звичайно, змушує фахівців, причетних до процесів, людей, які мають вирішальне, мають доступ до рішень, до вироблення цих рішень, звичайно, бути уважним, уважнішими, дати якусь інформацію. Я чекаю інформацію там від українських офіційних осіб, можливо, офіційних осіб, не анонімних, а офіційних осіб з наших партнерів західного світу, які, можливо, пролють світло на цей процес. Сподіваюся, що подарунку росіянам у вигляді того, що українці не матимуть можливість захищати небо над Україною, не буде. Тим більше, що тут консенсус в тому, що Україні відповідний боєприпас потрібен, відповідні ресурси потрібні, і західний світ наших партнерів взяв на себе обов'язок і дав гарантії, що будуть працювати в цьому напрямку і надавати достатню кількість боєприпасів. Тому сподіваюся, що тут страхи дещо перебільшені і люди будуть захищені. Про практичні рішення наших партнерів, я сподіваюся, що ми вже почуємо у найближчий тиждень. 19 березня має відбутися чергове засідання у союзників України у форматі «Рамштайн». Будемо сподіватися, власне, на те, що стосується практичної допомоги Україні зараз, там ключові рішення, важливі для України, будуть ухвалені. Іване Григоровичу, буде якраз що обговорити вже за результатами засідання у форматі «Рамштайн». Я дуже дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей. А я вам щастить, успіхів. Іван Варшенко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань національної безпеки, був із нами на стрімі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати це відео своїми вподобайками, своїми коментарями. Ну і так само підписуйтеся на канал «Сейчас», якщо досі цього не зробили.